«Життя всупереч» – фотовиставка переможців та учасників другого національного екологічного фотоконкурсу відкрилась в Музеї історії Києва. Найкращі кадри довелось обирати з 800 робіт любителів та професіоналів, які поділились своїм баченням екології України. Вважаю, що дуже важливим зараз є акцент на те, щоб в такій ситуації, в якій ми зараз опинилися, ми ще не забували про основу основ. Тобто, дійсно, про нашу взаємодію з природою. Особливо трогають роботи, в яких є, привикаються дітки. Потому что дети, которых приучают к тому, чтобы следить за чистотой, следить за тем, чтобы не мусорить, не обижать животных и так далее, это очень важно. Работа – это є дітки, це мій племінник з його колежанкою, садочку. І от чому діти? Тому що вони саме є оцим початком і продовженням теми екології, тому що їм жити в цьому суспільстві і їм навчатися поважати, любити природу.